Смертність від цієї недуги в Україні майже 95%. Це найвищий показник у Європі. Медики пояснюють такі вражаючі цифри безпечним ставленням до власного здоров'я самих українців, які надто пізно звертаються по допомогу. І після встановленого діагнозу вже за кілька місяців згасають від метастаз, котрі вражають життєво важливі органи. На сьогоднішній день в області перебуває на обліку близько 600 пацієнтів, хворих на меланому. На жаль, ця недуга досить часто зустрічається, в тому числі і серед молодих людей. Є декілька випадків щороку, які діагностуються, в тому числі у підлітків і у людей молодшого віку. В цілому, за статистичними даними, щороку в області діагностується близько 90-100 випадків захворювань на меланому. Люди, в яких на тілі багато веснянок, родимок та неусів, мають бути особливо пильними та остерігатися травм, бо це може спровокувати недугу. Також у зоні ризику пацієнти з білою шкірою, світлими очима, русяві та руді. Будь ласка, будьте уважними до свого здоров'я особистого, до здоров'я своїх родичів. Не залишайте хворобі шансу на її розповсюдження. Краще заздалегідь прийти до лікаря, вияснити ту ситуацію, яка є у вас з вашим здоров'ям, і провести і профілактичну роботу, якщо потрібно, то і лікування хвороби на ранніх стадіях. Звичайно, що лікування на ранніх стадіях дає найкращі результати. Серед факторів ризику – сонячні промені. А ті, хто полюбляє штучну засмагу, солярій, мусять знати – навантаження від дії ультрафіолету у 10 разів більше у порівнянні з природним сонцем.